Отже, зараз ми намагаємося зрозуміти, як ілюзія може впливати на відчуття глупості, а глупость веде до страждання. So the last session we understood how the 5 types of foolishness causes the problems in our life. It is not that someone says that you are crazy. It is my own mind, the way it experiences and feels. Отже, минулого разу ми намагалися зрозуміти, як 5 різних видів нерозумної реакції, глупої реакції, як вони впливали на наше страждання, і як ці 5 реакцій вони будували наші страждання. So we have to understand 3 basic principles. How to treat the foolishness by the principle of aware. I gave you an acronym of AWARE. Отже, ми намагаємося зрозуміти, зараз потрібно зрозуміти 3 основних принципи, як нам повпливати на наше відчуття нерозумного ставлення до життя, глупості, за допомогою акроніму, який я давав вам на попередніх заняттях. Це акронім AWARE англійською мовою, коли ми розшифровували кожну літеру окремо. Aware means we have to accept it. First word, accept my real self. Отже, цей акронім, по-перше, означає, що ми повинні прийняти цю ситуацію. Перша літера означає англійське слово в перекладі це прийняти щось, прийняти себе справжнього. We have to accept that we are of the nature of real self, of the nature of peace and happiness, love and wisdom, because I have to do it by thinking and feeling. Ми повинні прийняти нашу первинну природу, що наша первинна природа, вона складається із природи щастя та збалансованості, і ми це робимо. If I am not thinking in this way, then my thoughts will continue to have those foolishness. Якщо я не буду думати таким чином, мої думки будуть продовжувати породжувати глупість. I'm trying to make you understand to change your life. If you don't do it, it will not happen. Я намагаюся зробити так, щоб ви зрозуміли той шлях, яким треба змінити своє життя. Якщо ви самі цього не будете робити, я не зможу цього зробити. So in the acronym AWARE, the word W means withdraw. It means I am of the nature of peace and happiness, and I have a anxiety or a reaction or a blame or a complaint thought inside. So I have to withdraw from it, and I have to think about the real self. Отже, друга літера у акронімі AWARE, вона означає це літера W, яка означає, що ми повинні відтягнути себе, нашу природу збалансованості та щастя від страждання і від ілюзії. Ми відтягуємо себе до цього. So when I am thinking of the real self in the presence of the foolish thoughts, I am able to withdraw from it. When I withdraw from it, it will dissolve by itself. That is the meaning of abolish, A-W-A. Отже, в подальшому наступно ми розглядаємо значення літери
означає відкинути розуміння, хибного розуміння. Якщо ми кажемо про дійсне внутрішнє я, і ми не хочемо думати за допомогою наших нерозумних думок, ми відтягуємо ілюзію від свого я. And then what happens? Those thoughts of the foolishness is here, and the thought of the real self is here. You have created a gap in the mind, and because of that gap, AWA, then comes the word R. R means relaxation. We can experience that state of calmness instantly. Отже, коли ми думаємо про свою природу свого себе і відтісняємо неправдиві, нереальні думки від нього, у нас між моїм я і між хибними думками утворюється певна прірва, і посередині з'являється те, що Гуруджі називає те, що допомагає нам осознати нашу збалансованість та спокій, це розслаблення. За допомогою цього розслаблення ми якби почуваємо себе спокійніше. And the last letter is E. When I experience there is a relaxation and a calmness that does not depend on anything outside, it results, the mind continues to start discovering within. And so E means embody the real self, embody the peace and happiness, and the life is going to change. Отже, остання літера означає втілення збалансованості, миру та спокою. Коли ми розуміємо, що ми хочемо втілити лише спокій, лише щастя, наш мозок настроюється на такі думки, і в подальшому ми починаємо так, наш мозок починає так думати, і ми дійсно втілюємо нашу природу, нашого я у стані спокою та щастя. Before that, early in the morning, I told you that I have to practice the Shanti mantra. When you practice the Shanti mantra, your mind recognizes that you are a seeker. І в подальшому, коли ми практикуємо мантру Шанті, наш мозок впізнає цю мантру і відповідно реагує і впізнає, що впізнає в нас пошукача. So you are a seeker first inside, and then you are a mother. You are a seeker first, then you are a father outside. You are a seeker first, then you are a friend outside. You are a seeker first before any label. That will change your consciousness, that will change your mind. Отже, ким би ми не були, в першу чергу ми вважаємо себе пошукачами істини, пошукачами нашої дійсної природи. І перед тим, як ми стаємо, навіть якщо ми є в реальному житті батьками, ми кажемо, що в першу чергу ми пошукачі, а потім вже батьки. And the last week we discussed there are 5 types of foolishness, less or more. It is present in everyone, including me also. І минулого тижня ми з вами розглядали 5 типів нерозумної поведінки, яка присутня у кожному із нас, навіть. We also discussed that foolishness comes from delusion. What is delusion? I see
whatever I see and perceive in the world, that is not the truth and the real. The truth and real is beyond that. І ми також говорили, що ті 5 типів не хибної, а нерозумної поведінки, вони безпосередньо пов'язані з ілюзією. І що ми сприймали як ілюзію? Що ми бачимо, що щось відбувається в реальному житті, але це не є правда, це існує поза правдою, поза реальністю. So when my mind claims what I see, feel, if someone says, for example, that you are crazy, and I experience now this is the only truth, then I have proved myself that I'm the crazy. Отже, коли хто-небудь, як це працює, коли хто-небудь називає людиною божевільною, я дійсно дивлюся на цю інформацію, сприймаю цю інформацію як єдиний факт. І дійсно починаю вірити, що вона є божевільною. So my mind is impure, my mind is reacting, and that is because of the delusion, and the delusion results into foolishness in 5 different ways. Отже, мій мозок не є чистим і не є ідеальним, і він безпосередньо реалізується за рахунок цих хибних факторів нерозумної поведінки, він пов'язується за допомогою ілюзії з ними, і через це у нас виникає хибне сприйняття. And I believe that you might have heard every day and you understood, you remember the 5 types of foolishness. І я нагадую вам, що ми вже чули ці 5 видів нерозумної поведінки, і ви це зрозуміли. It does not go just by listening. We have to work on our mind. Воно не працює просто за допомогою прослуховування. Ми повинні працювати безпосередньо з нашим мозком. And that is perfect example. The 2 people here had a vanity, the first type of the foolishness, and they are still present. Ярким прикладом може бути те, що цю інформацію можуть чути багато людей, але дійсно приймати до уваги можуть не всі. And I don't want to remove it, so it will not go. Я не хочу прибирати цю ілюзію, і вона сама не піде. So vanity is the first type, wicked conversation. So because of the vanity, because of the false ego, the wicked conversation starts. What is that wicked conversation? Blaming, complaining, reacting, becoming angry, upset. Отже, через сприйняття світу крізь хибне око з'являються так звані плітки. Це певні, ми можемо назвати якісь дикі розмови. Чого дикі? Тому що через злобу, через критику, через жаління ми передаємо і один одному таку інформацію, тому ми можемо так і назвати їх безпосередньо, що це плітки. So the falsi is first type of foolishness. It results into gossiping, which is wicked conversation, and both of them creates an hesitation, reaction, blame, and complaint. Отже, перший тип реалізується через плітки, які в подальшому може реалізуватися у звинуваченням когось у чомусь, жаління на несправедливість або на несправедливе життя. And then my mind freezes. It starts thinking about others that he or she is the only person who is bad.
You don't think about your mind, why the mind is thinking like this. So you are still in the same boat. І от цей момент наш мозок завмирає, він починає сприймати лише ту інформацію, яку йому дають. Тобто, якщо дають інформацію, що людина божевільна, то ми сприймаємо це так. Ми в даному випадку не думаємо, чому саме наш мозок починає думати, що людина божевільна, чому саме мозок сприймає цю інформацію. І через те, що він якби знаходиться в замороженому стані, ми не можемо й думати по-іншому. That is the fourth type of foolishness, is the stubborn argument. Our mind freezes. It does not want to change. Це є також четвертим типом нерозумної поведінки, коли наш мозок перший заморожується і він не хоче думати по-іншому. Two people might be feeling they are not still in the same, they are still with the same stubborn argument. І двоє людей можуть відчувати, що вони дійсно застигли у одному, якби, у одній сварці. And when you have a stubborn argument, the fifth type of foolishness comes to your mind. You have a lack of respect for others. І якщо ми застигли у цій вперті конфронтації, знову до нас повертаються всі ці 5 типів нерозумної поведінки, і ми застигли у цій сварці, у конфронтації, куди не рухаємося. My master used to say that you respect me, it is good, but if you don't respect everyone in the group, you don't respect me. Як казав мій вчитель, якщо це дуже добре те, що ти мене поважаєш, але якщо ти не поважаєш інших людей у групі, це означає, що ти мене не поважаєш. So if you don't respect each and everyone in this group, you don't respect me. There is no use of saying even namaste to me. Якщо ви не поважаєте людей з вашої групи, це означає, що ви мене також не поважаєте, і ви немає сенсу казати намасте, коли ви зустрічаєтесь. So now we'll have few examples for deeper understanding about 5 types of foolishness. Зараз я приведу вам декілька прикладів більш глибшого розуміння нерозумного мислення. So the first type of the foolishness is the vanity, and the very first example in the modern world is spending an excessive amount of time perfecting your appearance before leaving the house, even if your appointment is late. Отже, першим прикладом це є марнославство, і прикладом цього є те, що ми витрачаємо дуже багато часу на те, щоб привести себе у певний вид, перед тим, як вийти з будинку. Ми витрачаємо на цей час, навіть якщо ми запізнюємося на нашу. Hygiene and cleanliness of the body are important, but spending too much of time will continuously build your false eye. You cannot get rid of it. Гігієна та догляд за собою, звичайно, дуже важливі. Але те, що ми витрачаємо на щось дуже багато часу, працює на руку нашому нехибному оку, через яке ми сприймаємо світ, і через це воно дає йому підживлення, і через це підживлення ми його не зможемо забути. Obviously, you should not look like me. Obviously, you can trim your hairs, or you can shave your face, or you can beautify. There should be a hygiene and cleanliness and presentable. But if you are spending too much of time, it will going to build the vanity, and ultimately you have to enter into foolishness.
Вочевидь, ви повинні виглядати так, як ви себе бачите, як ви собі подобаєтесь, але якщо ви будете витрачати дуже багато часу на це буде працювати на руку марнославству і приведе до перетрансформування в негативне. Second, I think in this group, except Ala and Grigori, we spend too much of time on the social media post. We post those so that the people like it. I have in my mind the people don't like it, so I get agitated. Отже, я думаю, що майже всі, крім деяких людей постарше в вашій групі, дуже залежить від соціальних мереж і проводять дуже багато часу на те, щоб зробити пости або подивитися сторіс. І головне те, що зараз існує тенденція життя, що якщо людина щось постить на своїй сторінці, про неї думають, і вона якби важлива. Якщо я цього не роблю, я не важлива. I have deleted my account from the Facebook completely. Я повністю видала свою сторінку з Фейсбуку. Third is the bragging about my accomplishment or possessions while talking to people. When we start bragging about our accomplishment and possessions, it is continuously going to build the false I, and that false I will be expressed in foolishness. It will cause lot of challenges to the mind. Отже, коли ми будемо дуже вихвалятися своїми досягненнями, з одного боку, може, це виглядає позитивно, але в реальності це витрачання часу на це буде будувати наше хибне око, яке в подальшому буде сприяти тому, що ми неправдиво будемо сприймати світ і перебудовувати знову ж таки все під свою ілюзію. Another example of this foolishness, with you listen half-heartedly to someone and you challenge unnecessarily. Інший приклад цієї ілюзії – це коли ми дуже уважно або з певними відчуттями слухаємо когось, і у нас відбуваються певні порівняння себе і цієї людини. Entire world is crazy except me. With that thought, you wake up in the morning, you continue your false I to grow. Думка, з якою ми прокидаємося зранку, це те, що весь світ божевільний, крім мене, крім мого життя. Це сприяє побудові нашого хибного ока, але все ж таки ми продовжуємо з ним жити. Whatever masters are saying, I'm repeating for the sake so that you can think of it. If you don't want to think, that is also okay. First is the ignorance. I don't know my real nature. So when I don't know that I'm the real self, my mind goes outside to make understand my appearance, my profession, my business, my wealth is me. Отже, дуже часто відбувається так, що ми ігноруємо нашу внутрішню природу і не приймаємо її, і не можемо зрозуміти, чому нам потрібно діяти таким чином, а не іншим. Щоб це зрозуміти, спочатку треба прийняти нашу природу і вже потім робити наступні кроки. Are you understanding? When I don't know my real self, I look at the body, then I say I am the body, then I stand before the mirror for 2 or 3 hours. Отже, зрозумійте, коли, наприклад, я не розумію своєї природи, я дивлюсь на своє тіло, я його не сприймаю, я можу стояти перед дзеркалом 2 або 3
годин. So, what is the reward for 3 hours of standing before the mirror? My friend should appreciate me. But my friend is busy in something and he or she doesn't appreciate me. Then I get upset. Яка винагорода такого стояння перед дзеркалом, коли ми приводимо себе по 2-3 години в певний порядок? Ми хочемо, щоб наш друг або подруга нас оцінили, але вони також десь зайняті і не можуть нас оцінити. І наші старання не оправдані. So for a couple of times, if my friend doesn't appreciate, I start criticizing. That is the second type of foolishness. That is what we say the wicked conversation. Отже, і коли пару раз проходить така ситуація, що наш мій друг, наприклад, не оцінив мої старання, я починаю його критикувати, що і знову ж таки замикається кільце, в мене виникають негативні емоції, які я можу виказати. So in wicked conversation, if I start gossiping about anyone outside, it may be a friend, it may be parents, it may be my husband or a wife, it is polluting my mind. Отже, коли ми починаємо пліткувати або обговорювати когось, незалежності від того, чи є ця людина членом нашої родини чи ні, то це забруднює наш мозок. So when the mind is polluted, this wicked conversation, the second type of foolishness, your mind starts making sarcastic and hurtful comments about others. There is no need, but still my mind comes out of it. Отже, як результат цього, наш мозок починає робити саркастичні коментарі, і це взагалі немає необхідності в цьому, але наш мозок вже не стримується і продовжує це робити. So what happens? First you start with the gossiping, then you enter into hurtful, that hurts others, those comments, and then what happens? It becomes the rumors. And the rumor does lot of challenges in our life, mental and the emotional level. Отже, і що відбувається? Що всі ці плітки, вони переходять у певні зв'язані історії, які передаються від людини до людини, вони забруднюють мозок, і потім ми вже не розуміємо, що ми забруднили не лише мозок, а забруднюємо життя наше та інших людей. Are you understanding? Що ви це розумієте? So now what happened? It has resulted into rumor, and once this rumor is always present in your mind against a person, you start using the offensive language against others. So who has created failure in your life? You. І що відбувається далі? Через те, що ви постійно про когось створюєте певні історії, поширюєте плітки, цей метод лікування починає для вас бути нормою. Ви починаєте не лише поширювати плітки, але й використовувати другу мову не стосовно тої чи іншої людини. І це певним чином забруднює ваш мозок і створює негативні емоції у вас. Хто автор цього? Лише ви самі. We want to know our real self, which is of the nature of peace and happiness. Because I don't know, so I'm living in ignorance. Because of that ignorance, it causes the delusion. Delusion means what I see is not true. There is something behind it. And because of the delusion, my mind enters into the foolishness. We are discussing about 5 types of foolishness.
І що відбувається? Відбувається те, що наш мозок поринає безпосередньо спочатку у ілюзію. Ілюзію ми розглядаємо так, що не є певний факт, але існує цей факт не є правдою, існує щось поза цим фактом. Ми не віримо цьому факту, ми віримо чомусь, що існує поза цим фактом. Потім до нас притягується 5 типів нерозумного мислення, і це у нас не може бути певного правдивого охорону, воно у нас вже. So the first type of foolishness is the falsity or vanity. I explained you how it results into wicked conversations. When these two are present and dominant in my mind, whether you wake up in the morning or night, any time of the day, you normally feel a sense of fatigue and tiredness and lot of anxiety on your face. Отже, ми говорили з вами про 5 видів нерозумного мислення. Перше це було марнославство і неправдиве сприйняття життя. А друге це було як плітки та поширення неправдивої інформації. Якщо ці два фактора присутні у вашому житті, і ви навіть відчуваєте це зранку, а як ви можете відчути? У вас присутня певна втома, ви сповнені, у вас низький заряд енергії, і в подальшому ви це відчуваєте, що вона забруднює ваш мозок. So what happens because of that? You are almost kind of agitated inside. You have a sense of tiredness and agitation. And have you seen there are some people with whom you talk carefully because your mind says, oh, he or she will be agitated if I say this. Отже, що відповнені невпевненості і певних коливань. І коли ми починаємо думати про певну ситуацію, як ми спілкуємося з іншими людьми, ми розуміємо, що ця людина може не сприйняти цю ситуацію, і ми починаємо думати, що ця людина коливається, і я не можу дати їй певну інформацію. You know some near and dear one, you don't want to say what is truth because your mind says if I speak the truth, he or she will be agitated. The same thing applies to us also. We never think about it. That is our third foolishness. Отже, ми знаємо, що, наприклад, певну інформацію ми не можемо розказати своїм близьким або своїм членам родини, бо це почне якось не позитивно впливати на їхнє життя. Але з іншого боку, це є певна ілюзія. Чому? Тому що ми не визнаємо правди, яка існує. You are head of the family, then you are regularly yelling at others. Ви голова родини, яка постійно кричить на всіх. And if you are not the head of the family, you try to escape your responsibility by yelling at others. І навіть якщо ви не голова родини, ви просто хочете уникнути відповідальності через крик. You express your thought rudely. That is another example of agitation, the third type of foolishness. Ви виражаєте свої думки грубим чином, і це є певним нерозумною поведінкою. In agitation, who throws the glass, who throws the food item in your house? Якщо людина коливається, хто кидає якісь предмети?
Don't tell me, but it happens. Не кажіть мені, це іноді трапляється. And we want to awaken to the real self with this kind of foolishness in our life and personality. Is it possible? Ми хочемо пробудити наше правдиве я з такою нерозумною поведінкою. Чи це можливо? Third type of the foolishness is the hesitation, anger, reaction, yelling at people. Отже, третій тип нерозумної поведінки – це коливання, коли людина кричить на людей та витворяється давить. And the fourth type of foolishness is stubborn argument. І четвертий тип нерозумної поведінки – це перша спора. Example, you loved someone, you had a good friendship, now the friendship is broken, and now you carry a negative thought, you pass on the rumor to the others, and you stick to it. You don't want to change your position. That is the stubborn argument. Отже, що є впертістю у спорі або якійсь дискусії? Наприклад, коли у вас був друг, ви або подруга, ви дружили, були друзями, але щось сталося, у вас змінилися якісь певні інтереси, і ви розірвали свої стосунки, але ви залишаєтесь в певній позиції, не хочете це визнавати, не хочете повертатися до дружніх стосунків. Це є прикладом певної поведінки безпосередньо у певній сфері. Your mind is extremely foolish because it is constantly obsessed that let others change, but you are not changing your stubborn argument. That is one of the major causes of broken friendship, divorce. Ваш мозок повністю поглинений думками, що повинні змінитися решта людей, а не ви самі. І такий спосіб мислення, він безпосередньо приводить до розриву дружніх стосунків і до розлучення. Why we are understanding the 5 types of foolishness, so that we should study our own behavior, our own attitude, our own personality. We will make a list and we will change that. Отже, чому ми вивчаємо ці 5 типів нерозумної глупої поведінки? Щоб проаналізувати власну поведінку, щоб зрозуміти, що ми робимо не так, і щоб в подальшому цього уникнути. During the COVID, I'm giving an example of stubborn argument. During COVID, this guy is hardly 32 years old, but here, one party in US, one party system, they don't believe in science. And he was very scared to go out of his house during the COVID. Вороча наводить приклад, що під час пандемії одна людина, йому виповнилося 62 роки, весь час боявся вийти з будинку, щоб я так розумію. So I told him that, no, he said that I don't believe in COVID vaccine. Він сказав, що він не вірить в те, що вакцина може захистити від ковіду. Then I told him, don't go out of the house. Я йому сказав, не виходь із будинку. But then I cannot do business. I have to go out. I said, then you take vaccine. Він відповів, що якщо я не буду виходити з будинку, я не зможу займатися своїм бізнесом. А Гриша відповів йому, що тоді зроби вакцинацію.
So I don't believe in vaccine. He said, I said, can you give me 3 reasons why you don't believe? Він сказав, що все ж таки він не вірить у вакцину, а Володя запропонував йому дати три причини, чому він не вірить. There are more than 300 scientists who are working throughout the world, and based on common understanding, they created a vaccine, and you are not interested because it is your stubbornness in the mind. Я пояснив Горочі, що більше ніж 300 вчених працювали у цій сфері, вони вивчали всілякі моменти, а людина просто не хоче довіритися вакцині через те, що в неї є певна думка в голові. Similarly, we have a stubbornness in our mind about our honey, about our husband, wife, relationship, friends. We don't want to change it. That is another cause of your stress and suffering in your life. Таким же чином ми не хочемо змінювати нашу думку стосовно наших членів родини, стосовно певних ситуацій у нашому житті. І це є прикладом також нашої впертої позиції, яка приносить багато страждань та нещастя. Are you understanding? Що ви це розумієте? We all did the same thing at one time or other in our life. If we do not change and we think that I will be in permanent peace and happiness, not possible. Ми в нашому житті робимо майже однакові речі, і ми думаємо, що коли ми ці речі зробимо, ми будемо у постійному щасті, стані щастя та спокою, але це неможливо. I told you the foolishness starts at false I, which I explained you the vanity. From the vanity, how the vanity is expressed by wicked conversation. And when these two continues to work inside your mind, it results into agitation, fatigue, tiredness, constant blame and complaint, reactiveness. Отже, нерозумна поведінка, вона починається з того, що ми відчуваємо, ми перебуваємо у стані марнославства. У нас працює неправдиве око, яке створюється за допомогою марнославства та пліткарства. Коли ці два фактори існують у нашій голові, ми відчуваємо певний фізичний недолік, як слабкість, втомленість, певні коливання, невпевненість. І в подальшому це все переростає у нашу ілюзію. And all the three results into freezing of certain thoughts of stubbornness. And people sometimes say you that you are very stubborn. And that is the fourth problem of foolishness. Отже, коли у нас перші три фактори зустрічаються разом, тобто наше марнославство, запліткарство та з гнівом та коливанням, вони заморожують певні думки в нашій голові і породжують четвертий фактор нерозумної поведінки – це впертість. Іноді люди це визнають, і вони нам кажуть, що ти впертий. And all the four results into the fifth one. The fifth one is lack of respect for others. І всі ці чотири фактори, вони призводять до появи п'ятого. Це недостатня повага до інших людей, відсутність цієї поваги. What happens? In the fifth type of foolishness, you constantly interrupt others.
Що відбувається у цьому типі нерозумної поведінки? Ти постійно перебуваєш інших людей. You are a boss or you are a parent at home, you dismiss the ideas and thoughts of your son or the daughter at your home or the employees at work. Отже, якщо ви роботодавець або один із батьків вдома, ви відкидаєте ідею, що ваші робітники або ваші діти можуть дати вам якусь ідею. You refuse to listen to your partner. Ви відмовляєтесь слухати свого партнера. You make a very taunting gestures in relationship, and that causes too much of harm. Ви робите певні жести навіть, певні рухи, певні моменти своєї поведінки у ваших стосунках, що приносить дуже багато шкоди. That is known as a negative personality. Це не є показником, що ви погана людина. Negative personality, the way they think, they speak and act out of these 5 types of foolishness, it reshapes their behavior and attitude. Отже, негативна людина, вона із цих 5 видів негативної нерозумної поведінки, вона якби перетрансформовує. And we think that we will find happiness keeping these foolishness in our daily life. Not possible. І ми думаємо, що ми з цими 5 видами нерозумної поведінки ми можемо щось, ми їх тримаємо і можемо щось змінити, але це неможливо. So we are explaining the verse number 1 of this book. Отже, ми пояснюємо строфу 1 цієї книжки. So the first line of the verse, I'm reminding you, the first line of the verse, recognize and realize the real self of unconditional love. Отже, перша строфа гласить, що ми повинні впізнати та прийняти нашу природу нашого внутрішнього я. So second line, Master says to everyone, including me, "Oh foolish." Отже, у другій строфі, у другій строчці, вчитель звертається до всіх людей із слова «о, ти глупа людина». Third and the fourth line, the Master uses the metaphor when appointed time of the death comes. Death is certain. But even until the time of the death, how many times I was anxious, how many times I reacted, how many times I had a stubborn argument, how many times I have expressed to the false side. So I pass on my entire life in foolishness. That is why Master says, "Oh foolish." І в четвертій строчці вчитель зазначає, що коли назначений час смерті, до того, як прийде назначений час смерті. Що мається на увазі? Що це наше життя, ми проводимо у певних стражданнях, у певних жаліннях, і ми проводимо це життя нерозумним чином. But we are wise in this group, no one is foolish here, including me. Але у нашій групі жодної нерозумної людини немає. Is it not? Чи не так? Ratanya says yes. Yeah, right. So see, the Master says, count. Can you count how many times you were in anxiety, you were angry, you reacted, you blamed someone, you complained?
maybe millions of times, and it has created trillions of impressions in the mind. So even if you pose, even if you act outside that you are a wonderful person, the people will notice it. Отже, як каже вчитель, порахуйте, скільки раз ви поводили себе нетактовно стосовно інших, скільки раз ви відчували коливання, скільки раз ви жалілися. Тут ми кажемо про емоційний стан людини. Навіть незалежно від того, є людина багатою чи бідною, ми поводимо себе по-різному і поводимо себе так. І ми не можемо вести себе як ставити картинку гарну для одних людей, а для інших іншу. Ми є як є. And if the people will notice it, they will create a different response or a reaction towards you. And then you created an unfavorable condition, circumstances for you in your life. You are responsible for your sorrow, no one else. І як відповідь на певну реакцію можна створити певну словесну відповідь, да, і якби модель поведінки. Але навіть при цьому лише ми будемо відповідальними за ті страждання, які є у нашому. How are you understanding? Як ви це розумієте? Yes, we are understanding. We are the wisest people in the world. Так, ми розуміємо, ми наймудріші люди у світі. We live with these 5 types of foolishness that is expressed by a thought inside my mind, by a speech outside in the world, and by action. Отже, ми живемо з цими 5 моделями нерозумної поведінки, які виражаються у думці, яка існує в нашій голові, а також в тих словах, які ми кажемо, а також в нашій поведінці. The very first thing you wake up in the morning, practice the Shanti mantra that I have discussed in detail. Отже, найперше, що ми повинні зробити зранку, це проказати шанті мантру, яку в деталях ми розбирали на минулому заняття. You have done it for a week regularly and your mind says nothing happens. Don't listen to this foolish mind, nothing happens. You keep on doing it. Якщо ви робили вже це впродовж тижня, а ваш мозок каже вам, що нічого ж не відбувається, будь ласка, не слухайте свій мозок. Не може бути такого, що нічого не відбувається. Ви повинні продовжувати робити. So after a couple of weeks, your mind will rise in awareness. It will experience that state of the calmness. That is the beginning of a life of a seeker who can only find the real self. Отже, через декілька тижнів ваш мозок вистряне у чистому стані, і ви побачите ті результати, які вже відбулися у вас, і які будуть проявлятися через вашу поведінку. And from there, you start changing your personality. І з того моменту ви почнете змінювати власну особистість. That is all. Thank you. Next week we will meet my time at 11.